Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми продовжимо працювати за темою «Where are you from?», але це продовження попереднього відеоуроку. А посилання я залишу. Сьогодні працюємо за робочими зошитами. Сподіваюсь, ви повторили лексичний та граматичний матеріал. So, let's start. Exercise 1, page 3. Our task is listen and match. There is one extra country that you do not need to use. Дивлячись на малюночок, ми бачимо, що під кожною цифрою у нас ім'я дитини з її фото, а під кожною літерою у нас назва країни з її прапором. Ви зараз прослухаєте 5 діалогів, і з кожного діалогу у вас буде якась певна інформація, за якою ви зрозумієте, з якої країни яка дитина. Бачивши імена дітей, ми вже маємо якісь догадки, з якої країни та чи інша дитина. Давайте перевіримо наші здогадки. So, let's start. Ну, як завжди, перший діалог ми опрацюємо разом. There is one extra country that you do not need to use. Тут нас попередили, що тут є зайва країна, яка не використовується. One. Hi, I'm Rob. Привіт, я Роб. Hi, my name's Sun. Nice to meet you. Привіт, моє ім'я Сан. Приємно познайомитись. You have got a pretty name. Where are you from, Sun? Are you from China or Korea? Ти маєш гарне ім'я. Звідкиля ти, Сан? З Китаю чи Кореї? Thanks. No, I'm not from China. I'm from Korea. Дякую, я не з Китаю. Я з Кореї. Really? My best friend Yan is from Korea too. Правді? Мій найкращий друг Ян з Кореї також. Прослухавши діалог, ми розуміємо, що Сан з Кореї. І бачимо, що не все так легко. Мало просто почути назву країни і з'єднати, а треба чітко розуміти зміст діалогу. Тож будьте уважними. Далі доопрацюйте, будь ласка, вправо самостійно і перевіримо. 2. Hi, I'm Carlos. Nice to meet you, Carlos. I'm Karen. Are you from Mexico? No, I'm not from Mexico. I'm from Brazil. Brazil? Pelé is from Brazil too. I love football. 3. Pedro, what are those? They're tacos. I love Mexican food. Really? I'm from Mexico. Really? You're not from Brazil? No, I'm not. I'm from Mexico. 4. Hi, how are you? Hi, Tom. I'm Yi Ting. Are you from China or Korea? Well, I'm actually from the UK. My mum is from China. Really? My dad is from the UK too. That's cool. 5. Hi, I'm Tina. Who are you? Hi, Tina. My name's Anton. Where are you from? I'm from Ukraine. Oh, wow. My mum is from Ukraine too. Впевнена, що ви впорались з цим завданням. Не забувайте також про те, що ви можете перемотати і прослухати діалоги декілька разів. Ну і зайвим у нас залишилася під літерою B країна China, Китай. Ну і переходимо до наступного завдання. Exercise 2, page 3. Look at activity 1 and write. Дивимось на малюночок першої вправи. Нам треба доповнити речення, вказуючи, з якої країни саме ця дитина – яка вказана в початку речення. Ну, оскільки ви прослухали діалоги, з'єднали малюночки, все ми перевірили, то тут занадто просто все, тож ви одразу виконуєте самостійно, а потім перевіряємо. And the last task for today, exercise 3, page 3, where are they from, follow and write the country.
Під кожним фото дитини є кольорова лінія, яка з'єднає нас з якимось певним прапором. І саме завдяки цьому ми зрозуміємо, з якої вона країни. Тож, під циферкою 1 у нас зображена дівчинка. Ми знаємо, що вона англійською буде she. Далі, оскільки це третя особа однина, то ми будемо використовувати форму is. She is. Далі, from – це звідкіля. She is from. Далі дивимося, що синя рисочка нас проводить до прапора США. Тож, ми з вами можемо впевнено сказати, що вона США. She is from the USA. Також ви можете використати скорочену форму she's. She's from the USA. Далі довиконуйте вправу самостійно і пізніше перевіримо. Ви сьогодні гарно попрацювали. В мене на цьому все. Заходьте на канал The Lesson is Our Goodbye.